Академії медичних наук України професора Бориса Семеновича Зінковського з нагоди відкриття ювілейної науково-практичної конференції, яка присвячена ювілею інституту, його 80-річчю. Історію нашого міста вписано багато видатних особистей. Однією з них є Генріх Мосінг, лікар, науковець і священник, якого ми сьогодні згадуємо в особливий спосіб. Його життя – це дві чудові дороги, що сформували його характер і поведінку. Першою була сім'я, у якій професія лікаря переходила від покоління до покоління, а друга – віра і любов до церкви. Цим двом дорогам Генріх Мосінг був вірний впродовж усього свого життя. Як видатний лікар і спеціаліст у галузі епідеміології, він у найважчі часи виявився людиною великого милосердя. Я переконаний, що слова Ісуса Христа, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені, можна вважати девізом його життя, який він реалізував не на словах, але конкретними вчинками. За багатолітню історію у вашій установі здійснювали не одну сотню досліджень, які збагатили українську науку своїми результатами та зберегли чимало людських життів. Вашими працівниками були відомі мікробіологи, епідеміологи, гігієністи, що своєю працею забезпечували санітарну і епідемічну безпеку держави. Нехай ваша діяльність і надалі розвивається на засадах високого професіоналізму, принциповості і відповідальності. Трохи більше, як тиждень тому пройшло 110 літ від народження людини, яка, як мало хто в історії цього міста, в 20 столітті поєднує зовсім різні епохи. Біографія якось стає доказом, що віра і силу науку – бажання допомоги іншим, попри скритне становище, врешті-врешті є сильнішим, ніж тоталітарні режими. Сподівання футурологів, наприклад, Ноя Харарі, що ми вже близькі до подолання інфекцій, в нашій плідній боротьбі з голодом, є дещо передчасні. Україна йде такими гігантськими шагами у майбутнє. От ми ліквідували інститут науково-дослідний туберкульозу в Одесі. Ми ліквідували санітарно-епідеміологічну службу і навіть практично ліквідували карантин, який стоїть разом з нашими пограничниками на страже нашої безпеки. Jest to po prostu niesamowite, wręcz światowe wydarzenie. Aczkolwiek u nas jest tej gruźlicy bardzo niewiele. Mamy od jakiegoś czasu świadomość, z jakim poważnym problemem Państwo się spotykacie i z tak ogromną wdzięcznością też przyjeżdżamy tutaj do Państwa, żeby powiedzieć, że jest szansa, jest możliwość, da się to robić, ale oczywiście potrzebnych jest ogrom pieniędzy. Прийшовши всі щаблі від волонтера до виконувача обов'язків директора Львівського санітарно-бактеріологічного інституту, став тією людиною, яка зберегла наукову спадщину Рудольфа Вайга і у 1944 році взяла у свої руки виробництво вакцини. Та його місія розпочалася в 61-му року, коли отримав потаємне в Варшаві święcenia kapłańskie z rąk prymasa Polski, Stefana Wyszyńskiego. I odtąd zaczął to wspaniałą misję pełnić. Jej zasięg terytorialny był ogromny. Odwiedzał wszystkie skupiska
католиків на терені цілого Зв'язку Совєтського. В університеті студент Мостін захопився мікробіологією. Саме ця наука в той час бурхливо розвивалася і була модною завдяки відкриттям мікробіологів, які дозволили людству перемогти такі страшні інфекційні хвороби, як чума, віспа і холера. Але 136 осіб спостерігали 158 захворівших. Рекопічні біомаси з бублика грошей препарують. Отримують комаху з допомогою препарувальної голки, ножичком надрізають черевце і виділяють заповнений рікетцями кишківник.